якщо казати про лютий 22-го року, не одразу ми зрозуміли, що відбувається, тому що, ну, скажімо, всі речі, які потрібні для побуту, тобто світло, газ, вода і таке інше, це почало зникати 2-3 березня. От. А 24-му, як усі бачили, працював інтернет, було телебачення, ми бачили, що відбувається. От. Але була впевненість і, власне, з лівого берега Маріуполя, власне, мікрорайон Східний, славетний. Тоді там вони зайшли вже 25-26 числа, почали кидати ракети, тому що це було з району Новоазовська. Новоазовськ – це кордон Росії і України, але він вже з 14-го року був захоплений і був тимчасово окупований. Тому там їм буквально скільки там 20 кілометрів було їхати недалеко. А тому що три, власне, на лінії наступу була на Маріуполь, це от з Новоазовського раз з Росії, з Волновахи, тобто денеєрівці з Донецької, таке інше, де це страшенно ж так само, як і в Маріуполі, з нелюдським звірством було це, ну, я бачив Волноваху, це жах просто, на що і за що. От. І третя, це була з Криму, це російські війська, які з Криму. Ну, і от, так би я розумію, що, ну, оскільки тоді, ви правильно кажете, інформації не було, а тепер вже так встановлюю по тому, що я знав і як це висвітлювалося в різних міжнародних ЗМІ. Ну, от коли вони дня 3-4 їхали в Україну, і підкреслюю, ніхто їх не зупиняв. Якщо там в Ірпіні, де ще, ну, був супротив. А це вони просто їхали. Референдум я вже, він мене зачепив вже в тюрмі в Донецькій. Це я вже був вже не в Маріуполі. Ну, нас взяли, построїли і запросили щиро на цей референдум. Ну, я намагався сказати, що я би, якби то з вашого точку зору, я іноземець, ну, тому що вони вважали, що ДНР – це якась окрема країна, і тому я, ну, єдине, що я міг, на що я міг позиватися, оскільки здорового глузду там немає, то я питався їм сказати, ну, у вас є стаття «Осуждення іностранців». Я іностранець, я українець, я не ДНРівець. От, ну, мені сказали, ну, і що? Я сказав, та у мене ж документи немає, ви ж все в мене забрали. Я сказав, у нас є тюремна карточка, пойдеш під свою фамілію, проголосуєш. От. Ну, я поставив галочку «ні». Мені було недобре. Ну, слава Богу, що не дуже сильно. Да. Ну, тому що це, звісно, пародія, це ніякі ні референдум, ні виявлені волі. Ну, як, ну, людина без її свідомого рішення. Сказали, йди, це, і пиши. Ну, а багато людей там, звичайно, боялися і писали так, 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 так. Де-факто, чого вони чекали? Вони всі казали, охоронці в тюрмі, і тих, що я бачив, військових, і от зеків, що в тюрмі сиділи. Вони казали, ну, да, у нас, говорить, бардак страшно, бардак, у нас, говорить, вори, все це. Но час, говорить, Росія прийде, вот, і все буде добре. Прийшла Росія, і перше, що охранник в коридорі сказав, какого хрена, я хотів, ходив в кросівках, а тепер мені ту форму видали, а вона неудобна. І потім начальника тюрми знімають, ставлять російського із Мурманська, кормушки закриваються, потоки хабарів закриваються, тому що всюди з'являються російські люди. Вже слідчі мої, відкрито так, ти слухай, ти думаєш, ну давай там, допустим, в маї місяці ще візьмемо отпуск, а я буду здесь в маї, я не уверен, от таке, да. Тобто радості їм і щастя там це ніяк не принесло. По сукупних речах, я думаю, що це був донос, наклеп на мене. Причому я так розумію, що це, мабуть, з місця, де я працював раніше, Державний Донецький обласний академічний театр. А тут така передісторія, що я мусив, я був там головним режисером, я останній головний режисер цього театру. Але в 20-му році я залишив, пропрацювавши там майже 30 років, я пішов з того театру. Вірніше, мене пішли.
Я просто дивним чином, ну, тобто за 3 роки до того я відповідав статусу головного режисера, а через 3 роки я вже був негідний кандидат того, що я, ну, там, 90 вистав за моєю спиною, там, національні, міжнародні конкурси, лауреати, таке інше, нагороди. Ні, ну, от не підійшло. Чому? Питають. Ну, кому цікаво, заходьте в інтернеті, це все є. Цей театр чому і закінчив, що половина з них зараз працюють на росіян. Ну, я про це казав. Мені просто цікаво, що ті начальники, які в Донецькій області були, вони і є. Ну, хоч би вибачилися, тому що Левченко виявився правий на 1452%. Ну, от я думаю, що було. Це, як я знав, я збирався виїхати. Під час гарячої фази бойових дій і мови не йшло, бо я в самому центрі, і це такі обстріли. А в мене, окрім дружини і я, в моїй родині син інвалід, невербальний аутист, йому 21 рік. І тоді ще була жива теща, 92 роки майже. От. Ну, тобто з ними нереально було, хватай і біжи. Ні, треба було комфортабельний транспорт, а в мене машини не було. А знайти сторонню машину тоді. От. Але от в травні 22-го я знайшов людину, яка, у мене були якісь грошенятка, яка, значить, погодилась мене до Запоріжжя вивезти, але тоді вже треба було проходити їхню фільтрацію, тому що де-факто місто було окуповане і під їхньою владою. Я засвітив свій паспорт, а документ треба було пред'являти. Потім я зрозумів, що вони, донос на мене був написаний, і, мабуть, ще десь в квітні, а може ще раніше, може навіть до окупації. А той, хто писав, або побоявся, або не знав моєї домашньої адреси. І вони оперували Фейсбук-сторінкою. Адреси Фейсбук-сторінки. А тут вони побачать мою адресу, тому що, ну, буквально за 2 дні, як ми вже збиралися, на третій день я мав вже з родиною виїхати. А от ранком 2-го дня вони прийшли за мною. Да. Ну що, прийшли 2 хлопці, оперативники, тоді ще Міністерство государственной безопасности ДНР, от, приставили до живота пістолета. Дуже, я так розумію, що це були якісь стажери чи щось. Ну, потім мені пояснили, що в Маріуполі ж МГБ не було, треба було набирати будь-кого, хто брався за цю справу. От, тому що вони дуже хвилювалися, і один тримав біля живота пістолет, у нього рука ходуном ходить, я говорю, ти ж вистрілиш зараз, ти ж одні. От. Дружина в цей час пішла, з'явився перший стихійний риночок, вона пішла щось купити дитині поїсти. І ми вдвох з ним були, я їм сказав, що дайте дочекатися дружини, що цього хлопця не можна залишати самого. Вона сказала, іди шукай кого-нибудь з сусідів. Ну, добре, що була така жінка, яка сказала, вони не дали мені ні попрощатися з дружиною, нічого. От. І, власне, вона не дуже розуміла майже місяць, де я взагалі і взагалі чи є я. От. Тому що вони не представилися, не надали ніяких документів, нічого. От. Ну і потім в цей же день двічі мене допитували, третій допит вже був в Донецьку, бо мене відвезли в Донецьк. От. І вже в годину ночі я був на славетній і ізоляції, це слідчий ізолятор тимчасового тримання на вулиці в Донецьку, на вулиці Світлого Путі, то лі 2, то лі 3. Ну так, да, вона має таку назву, тому що вона впирається в цвинтар. Ну таке, да, це колишній завод, чому вона і на тюремному жаргоні називається Ізольда. Чому? Тому що там це влаштовано в якомусь був невеличкий заводик якихось ізоляційних матеріалів. Ну і скільки ізолятор, ізоляційний матеріал, Ізольда, да. Ну, мені трошки вже пощастило, тому що ні, хоча ми чули, що в камерах сусідніх і били людей, і влаштовували допити за допомогою ТАПіка, це польовий телефон, 127 вольт. Да, кайданка приєднується один провод. Да. Ну, 127 вас не вб'є, але муки і страждання надзвичайні. От, ну, слава Богу, що в них вже там, я кажу, коли я зрозумів, я кажу сокамернику, це є Ізольда, я знаю, що це. Тут людей вбивали, і в ДНР ж була смертна кара. Пред'явили мені статтю 328 ДНР, це розпалювання національної та іншої ворожнечі. Ґрунтуючись на моїх публікаціях в Фейсбуці. А потім вже мене перевели в Донецький слідчий ізолятор на вулицю Кобозєва, це побіля
автовокзалу в Донецьку. Оце величезна тюрма на 3-4 тисячі людей, старовина, мабуть, 50-х років побудови. От там вже Сталіним пахло хорошо. От. І потім я сидів, це значить, в травні, в червні от я переїхав в інше СІЗО, і в жовтні мені навісили ще дві статті – тероризм і екстремізм. Мені було щастя, нещастя допомогло, оскільки оцей, ми згадали фейковий референдум, і з їхньої точки зору, з якогось там 4 жовтня, по-моєму, вступило в силу у них кримінальне правосуддя російське, не ДНРовське, а російське. Перша стаття 328, вона в російському законодавстві на перший раз адміністративна, тобто немає карної відповідальності, і вони її мали закрити. Ну, правда, закривали вони її з жовтня по березень, але закрили. З двома іншими важко мені сказати, що відбулося, оскільки їх спочатку об'єднали, ну там відбулася яка штука, вони порушили ці справи 14 жовтня за ДНРівським законодавством, а цього, за їх поняттям, вже не можна було робити. Тобто, якщо навішувати, то вже російські статті. І оце довго тривала, була така епопея. Я ще після того, як 9 березня мене відпустили під підписку про невиїзд з Маріуполя, да, я ще кілька разів з Маріуполя до Донецьку за власний кошт їздив на допити. Да, і слідча намагалась. Так, давайте напишемо, що от це ви пошутили, а от це був юмор, а це, да, ви не віддавали собі отчети і так далі. Таким чином, дві статті злились в одну – екстремізм. І вже коли я сказав, вона сказала, надіюсь, я більше з вами не увіжусь, я сказав, ну, справа закрита, дайте мені документи, я хочу виїжджати. А на кордоні мене прикордонники спитають. Вона сказала, у вас запреті ні, їжджайте. Я кажу, так справа закрита, от у мене є. Тут я прийшов в СБУ, в прокуратуру Донецьку, я надав документи про таку-то справу, що вона порушена і закрита. А про ті дві справи, мені сказали, їжджайте. Вона сказала, надіюсь, що ми з вами не увидимося. І хоча я обіцяв дружині нічого не казати, я порушу. От вона побачить це, вб'є мене. Я їй сказав, не можу вам цього обіцяти. Я в Україні. Що ж? Позаду тюрма, полон, окупація. Все буде добре. Далі буде. Виїжджали ми через Білгородську область, там є такий пункт перетину кордону для повернення українців, він працює з 14-го року. Ну, вірніше, колись це взагалі був один із прикордонних пунктів між Росією і Україною, ви ж розумієте, що їх було по всьому кордоні. От, потім їх залишилось дуже мало, і от цей, наскільки я знаю, пункт використовується, власне, для обміну наших військових полонених. Це в Білгородській області Росії пункт називається Калатіловка, ну, село, а на нашій території Покровське, це Краснопільський район Сумської області. Це вже перший перехід, тому що там вже перерили дорогу, там автотранспортом не проїдеш. Добралися ми з Маріуполя через Ростовську, Воронежську, Білгородську область. Там шукали, знайшли перевізника, заплатили гроші. От, останні оці 2 кілометри йдеш пішки, тягнеш на собі. Ну, добрі люди, слава Богу, зробили телеграм-канал, де поділились всякими лайфхаками, як приготувати речі, що купуйте хорошу стару дебелу кравчучку, бо ти на собі, а там, ну, не дорога, а просто гравій. От. Коли ми ще переходили, то страшенна спека була, і наші почали обстрілювати. А Кропивницький, тут теж така історія. Коли ще в 22-му році, в травні, з'явився їхній мобільний зв'язок, і можливо було вже хоч якось з кимось зв'язатися. А картка в мене загубилася, і всі телефонні номери, майже всі разом із нею загубилися. А десь на якійсь сторінки чомусь, ну знаєте, як ми всі на кухні щось. Я зараз не записав, потім в телефон книжку в телефон заб'ю, да? А на папірце отак було написано: раз телефон, два телефон, три. Чудом я його дивом знайшов. От, і подивився, написано Пітько Кропивницький. От, да. Ну і комусь дзвонити треба, яка різниця куди. От. Я зателефонував, сказав Григорій Миколаївич. А ми до війни з ним казали, що я був у нього двічі на фестивалі, в його театру, і він сказав, мені не потрібно, давай ти у нас поставиш кілька вистав. Тобто ми вже почали обговорювати щось.
А тут війна. От. Я говорю, якщо у вас є вакансія, можливість, я от, ну тільки не один сам, а вже із родини. А він сказав, да знайдем, виїжджай, ти головне виїжджай. За 3 дні, я ж казав, мене посадили. Минув рік, я набираю той самий телефон. Григорій Миколаївич, здравствуйте, це Левченка. Я розумію, минув рік, все може бути вже. Немає вакансій, я не обрав, скажіть. Он говорить, Толя, це не смішно. Я вже рік тому тобі казав, виїжджай. От. Ну так я приїхав, тому що, ну власне, знаєте, для творчої людини яка різниця де? Мені дуже неприємно, що в місті всього 2 театри, вони не товаришують один з одним. Майже не контактують. Хоча я знаю, що цехи виробничні для лялькового театру Кропивницького Кокеріфіїв допомагають, щось роблять. Ну, тобто вони договір роблять з директором, що ви нам зробите, у нас немає там того, зробіть нам там шматочок декорації, там ще щось. Тобто технічно вони допомагають один одному, а якось от на творчому фоні – ні. А є деякі 2-3 людини, які щось намагають взагалі об'єднувати мистецький світ Кропивницького. Ну, скажімо, Євген Скрипник, актор, він робить в краєзнавчому музеї читання там якісь, ще щось. Це він молодець, слава йому і честь. Я знову ж таки хочу сказати, скажуть, а сам ти що? Ну, я теж намагався в Маріуполі щось. Ми зробили ютуб-канал «Мистецький хаб води», ми читаємо українську поезію, в основному поетів розстріляного відродження, даби пригорнути до цього увагу. Ми всі говоримо це, раз на рік ми згадуємо, а у нас поети розстріляні. А хто вони? Що вони? Яка надзвичайно чудова поезія? Таке інше. Тобто мені прикро, що це поки що поодинокі, як на мене, випадки. Вони не носять системного характеру і таке інше. Ну і звичайно, ті історії, вони відбуваються не тільки в театрі Кокеріфіїв, ну звичайно, театральна спільнота. Я думаю, з болем і жалем спостерігає, що відбувається вже не перший рік з керівником театру, з цією посадою, з творчими керівниками, там, тобто головний режисер, постановник відсутній, там, я знаю, нестача просто робочих сцен, відсутній хореограф, відсутній головний художник. Це ж ніяк не говорить про здоровий стан. Заросте і мої мислі до неможливості натягнутий дріт. І день і ніч я пропадаю в ЧК. Помешкання наше. Сцена вона така, яка вона є. Ну і зараз теж, розумієте, я теж знаходжусь на сцені, в мене 2 глядача принаймні є. Якщо не казати, що тих, що по той бік телеекрану, да, на мене дивитись ви, на мене дивиться оператор, ще там на людина сидить, слухає в куті. Да? Тобто ти завжди на сцені, це треба розуміти. Ну от ми випустили виставу «Я» за новелою «Хвильового я». Зараз проговорю 3-4 вистави. Які далі. Тобто, та, поки що я працюю, мені це подобається в театрі «Ляльок». Там затишно, там невеличкий колектив. Вони по-своєму, як можуть актори, люблять один одного, по-своєму виражають свої емоції, але мені там поки що приємно. То ми будемо продовжити оцю вечірню сцену малу. Нарешті я, оскільки після того, як я пішов з Державного Маріупольського театру, я заснував перший недержавний театр Маріуполя, він називався «Терра Інкогніта». Він знаходився в Маріуполі на площаді Миру, на площаді Свободи по вулиці Мира 100. Отака в нас була адреса. І вистава, яку ми мали прем'єру зіграти 25 лютого, мала назву «Чи бачите ви світло в кінці тунелі». От. Зараз я відновлюю цей театр. Слава Богу, деяка частина моїх акторів – це переважно молоді люди. Попри всі невзгоди, я їм дав, поки я був в тюрмі, багато з них, хто поступили в вищу, вони навчаються в Києві. Театральному мистецтву акторському. І вже ми зараз підходимо, що у нас є 2 грантові пропозиції, що ми можемо відродити цей театр. Ну і далі вже поставити чи відновити пару вистав.
Ну і може поїдемо там Україною, чи є друзі, які запрошують нас там найближче зарубіжжя, там Литва, Польща і таке інше. От це теж план. А... Ну і власне мені поки що цього достатньо.